У цьому відомому французькому шансоні співається про те, що повітря в небі над Парижем наче створене для щастя закоханих. Утім, довго цим повітрям, схоже, не надихаєшся, адже загазованість на вулицях французької столиці зашкалює. Минулоріч у березні зафіксували, що вміст високодисперсного пилу в паризькому повітрі перевищив норму у 30 разів. Відтоді міська влада вдалася до надзвичайних заходів із контролю за забрудненістю повітря. Перше, за що взялися, став автотранспорт. Близько 5,5 мільйонів автівок щодня запруджують вулиці Парижа. П'єр Петуель живе на околиці французької столиці. Забрудненість паризького повітря в його випадку спричинила хронічне захворювання легенів. В 2013 році у мене діагностували хронічно обструктивне захворювання легенів. Зазвичай таке захворювання типове для затятих курців. І тоді перше, що каже лікар, це негайно припинити палити. Але, як ви розумієте, в моєму випадку це було непросто, адже я ніколи не палив. Декілька разів на день у небо над Парижем здіймається оця повітряна куля. Туристи насолоджуються панорамою оспіваного поетами міста з висоти 150 метрів. Але куля має не лише туристичне призначення. На ній прикріплено невеликий вимірювальний прилад, який визначає рівень забрудненості повітря. Результати вимірювання аналізують у лабораторії неурядової організації Air Paris. Тут встановлюють також причину забруднення. Значна частина пилу спричинена викидами транспортних засобів. Частина – від димарів. Ще частина – приміром, від сільського господарства чи будівельних робіт. Коли рівень забруднення повітря перетинає допустиму межу, Air Paris б'є на сполох. Останніми роками таке трапляється дедалі частіше. Тож владі міста нічого не залишається, як вдатися до радикальних кроків. Бургомістерка Ан Ідальго хоче, щоб уже починаючи з липня з паризьких вулиць зникли автівки з дизельними двигунами. Це стосується і машин туристів. Треба вдаватися до різноманітних заходів. Ті, хто має дизельні автівки, мусять знайти їм альтернативу, а ми маємо їм у цьому допомагати та стимулювати. Попередня влада теж намагалася зробити Париж більш екологічним. Було запроваджено таксі з гібридними двигунами та розгалужену систему оренди велосипедів. Але цих заходів недостатньо, вважає нинішня очільниця Парижа. До 2020 року увесь міський і комунальний транспорт, як то автобуси чи сміттєвози, мають перевести на екологічніші види пального. Від таких радикальних реформ далеко не всі французи в захваті. І все ж 84% парижан підтримують радикальні заходи проти забруднення повітря. І, як співається далі у пісні, надія розквітає у небі над Парижем.